Шановні друзі, як ви здогадалися, ми на зборі лохини. Ми для себе збираємо. І дивіться, що характерно. З цієї сторони, з правої сторони зібрана лохина, з лівої сторони вона дозріває. Ніхто її не чіпає. Ось подивіться, які ягоди. І це ми за двох з сусідкою. Це сусідка мене пригласила на збір ягоди. І ми заплатили за двох, за це, що ми збираємо. Така корзиночка невеличка, бачите, 1,5 літра, $28. Оце така краса. Бувайте здорові!